Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Напад на журналістку. На редакційному завданні з перевірки дотримання карантинних правил у торгових точках журналістку телеканалу «Відкритий» побили продавчині, які їх не виконували. 132 тисячі потенційно хворих на ковід українців. Чи відповідають дані моделювання дійсності, МОЗ перевірить ІФА-тестуванням. З маскою на підборідді, в руках, під носом або взагалі без неї. Дніпряни часто нехтують карантинними правилами. Додаткові площі для навчання. У Кам'янському реконструюють занедбану будівлю для початкової школи місцевої гімназії. Літо – час відпусток та канікул. Збираючись в дорогу, важливо пам'ятати про аптечку. Про це та інше більш детально. Понад 130 тисяч українців можуть потенційно хворіти на COVID-19. Це дані моделювання, які оприлюднив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Щоб їх перевірити, МОЗ запускає масове ІФА-тестування на коронавірус. За його словами, Всесвітня організація охорони здоров'я нещодавно провела дослідження. Воно свідчить, що в усіх країнах світу в середньому виявляється 30% випадків коронавірусної хвороби. Всі інші випадки проходять безсимптомно або маючи легкі симптоми. Люди просто не звертаються за медичною допомогою. В середньому в Україні, можливо, потенційно хворіє 132 тисячі людей. Але ці дані не є підтвердженими, це модельна ситуація. Тому для того, щоб підтвердити ці дані, ми розпочинаємо дослідження імуноферментного аналізу. Це велике популяційне дослідження, яке буде досліджувати на території всієї країни, вибірково, наявність імунітету серед людей. Особливо в містах і населених пунктах, які постраждали від спалахів, де було багато, велика кількість захворівших медичних працівників, для того, щоб потім змоделювати і підтвердити дослідження. Чи це реальна статистика, чи все ж таки ця модель не спрацювала. Відзнаки та пам'ятні подарунки для лікарів. Напередодні професійного свята – Дня медичного працівника – на Дніпропетровщині відзначили тих, хто нині на передовій боротьби з коронавірусом. Загалом 45 осіб. Серед них – медичні сестри, лікарі, керівники медзакладів. Єлизавета Охрименко, лікарка Дніпропетровського лікарсько-фізкультурного диспансеру, отримала почесне звання «Заслужений лікар України». Трьом медикам, які працюють в інфекційних відділеннях та лабораторіях регіону, подарували пам'ятні годинники. Серед них – лікарка-інфекціоніст Криворізької інфекційної лікарні. Це нове, і ми багато не знаємо коронавірусі, і тому тяжко працювати з тим, що не знаєш, що тебе чекає. І сам вірус, він коварен, тому ми як заложники, як пацієнти, так і ми врачі-заложники в цій коронавірусній інфекції. Звичайно, це пошана і подяка, і вдячність за їхню роботу, особливо в цьому році. Вони проявили себе дуже важливій роботі по збереженню здоров'я під час епідемії COVID-19. Залякували та погрожували. Сьогодні генеральній директорці Дніпровської лікарні номер 12 Галині Даниленко телефонували з погрозами. Про це вона заявила журналістам. За її словами, невідомі попередили, якщо колектив медзакладу, який вона очолює, вийде на акцію підтримки 21-ї міської лікарні, то буде непереливки їй та її рідним. У поліції кажуть, заяву зареєстрували за інформацією зі ЗМІ. Нагадаємо, останнім часом у 21-й лікарні поліція та прокуратура проводять слідчі дії. Це дестабілізує роботу, наголошують медики. На підтримку колег лікарі Дніпра проводять мовчазні пікети. 21-ша інфекційна – один з опорних закладів в області, де лікують хворих на коронавірус. Сьогодні утром мені був дзвінок від невідомого оператора, при общении с которым меня предупредили, если сегодня мы выйдем на акцию защиты врачей-инфекционистов, будет расправа со мной и с моей семьей. Нам стало відомо, що лікарі в 21-й лікарні останній час стали переслідувати чиновники і заважають їм працювати, виконувати свій прямий обов'язок – лікувати людей від такої страшної пандемії, як COVID. Тому ми вирішили з колективом зробити підтримку нашим колегам.
Українці сидітимуть на карантині до 31 липня, а все через нехтування громадянами протиепідемічними правилами. Як результат, кількість нових лабораторно підтверджених випадків на COVID-19 в країні з кожним днем зростає. Чи дотримуються карантинних обмежень дніпряни – далі у сюжеті. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, українці переплутали послаблення карантину з його скасуванням. І миттєво забули про дотримання протиепідемічних правил. Продовжують ігнорувати соціальну дистанцію та засоби індивідуального захисту і дніпряни. Коли як, іноді забуваю все-таки, і не одягаю маску, іноді, коли захожу в магазин. Дистанцію іноді не тримуюсь. Це все ерунда. Ну, маски пользуюсь, ну а так, в принципі, з маскою на підборідді, в руках, під носом або взагалі без неї. Таку картину ми побачили в деяких маршрутках та трамваях Дніпра. Однак, побачивши камеру, люди дружно вдягнули засоби індивідуального захисту. Виправдовуються, були без масок, бо жарко. Звісно, душно. Я ще так підвіржена. Душно. Хочеться зняти, звісно, але стараємося, щоб не знімати. Водії ж, в свою чергу, кажуть, простежити за кожним неможливо. Їхня справа – проконтролювати наявність маски у пасажира на вході в транспорт. А далі можна лише покладатися на сумління людей. Без маски не пускаємо в салон пасажирів. Ну, не устидиш за всіми, 55 чоловік сидить, не устидиш. Ну, стараємося. Намагаються слідкувати за дотриманням карантинних обмежень і в торговельних мережах. Однак все частіше можна побачити покупців без масок і касирів, які не відмовляються їх обслуговувати, як було на початку карантину. Крім того, чимало жителів Дніпра взагалі не вірять в існування коронавірусу, тому не зраділи продовженню карантину. Я не бачу такої опасності в місті. Із моїх знайомих, близького і дальнього оточення ніхто не заболів. Ну, все працює. А деньги где брать? На останньому засіданні уряд, занепокоєний погіршенням ситуації з захворюваністю на COVID-19, подовжив карантин до 31 липня. Також урядовці розглядають оновлений підхід до адаптивного карантину. Зокрема, він передбачає можливість посилення обмежень в окремих регіонах, де ситуація загострюватиметься. Ми розуміємо, що люди втомились від карантину в будь-якій формі. Проте наразі немає більш ефективного способу протистояти цій хворобі і поширенню цього вірусу. Тому закликаю українців не розслаблятись. Масочний режим, дезінфекція, соціальна дистанція – це, власне, ті заходи і засоби, які допоможуть кожному з вас, вашим близьким, всім нам вберігтися від цієї хвороби. На жаль, громадяни продовжують нехтувати правилами. 18 квітня в Україні встановлений черговий антирекорд – 829 нових захворілих на COVID-19. Це вже третій антирекорд за останні кілька днів. Тому експерти вкотре наголошують – частіше мийте руки, не забувайте про засоби захисту та дотримуйтеся соціальної дистанції. Бо карантинні обмеження ніхто не скасовував. І за їх порушення можна отримати чималенький штраф. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Напад на журналістку. На редакційному завданні, як дотримуються карантинних правил у торгових точках, журналістку телеканалу «Відкритий» побили продавчині. У магазині на Старокозацькій 43 маскового режиму не дотримуються, а продукти не убезпечують плівкою. Ми це зафільмували. Про бійку, поліцію та штрафи дивіться далі. Звичайне редакційне завдання – як дотримуються правил карантину у торгових точках. Журналістка телеканалу «Відкритий» Кристина пішла до найближчої крамниці. За словами очевидців, про карантинні обмеження там не чули. Хоча на дверях оголошення – можна заходити тільки в масках. Але всередині картина протилежна. Відвідувачі і працівники без масок, продукти не прикриті. Журналістка вімкнула камеру на телефоні та почала фільмувати. Аж раптом… На мене налітає владелиця, б'є по рукам, намагається забрати телефон, мене ззаді хтось хватає за воротник. В общем, телефон у мене відбирають і убігають в служебне приміщення. Кристина попередила, виконує редакційне завдання, проте жінка її не чула. Ти посмотри, яка знімає вона у мене. Я дам вам телефон. Телефон відібрала, відео, яке підтверджувало порушення карантинних вимог, видалила. А на руках журналістки залишила садна. Не трогайте журналісту. Це мій магазин, пішов вон. Журналістка у сльозах повернулася в редакцію, викликала поліцію і пішла до магазину чекати слідчу групу. Тихо, перестань! Мама, уйди! Перестаньте ви! Вона не має права нічого тут! Перестаньте! Перестаньте! Якщо що, то спочиться!
Господарка крамниці переконана, журналісти не мала права знімати на території магазину. Мовляв, це її власність, свою лють не стримувала. Вийдіть відсюди, сказала. Не дишати нічим. Пішов вон. Трогайте камери сотрудникам. Вийдіть, я сказала, тільки. Поки поліція складала протокол, власниця крамниці прискочила на телеканал. А це що, ко мені заскочили в помещение без розрішення? Дальше що? Ничего, я хочу поставить, кто мог послать туда к нам магазин, непонятно кому. А у вас общественное место? Нет. Почему? У нас частная собственность. На основании на основании частной собственности. Еще раз, не кричите, договор, я вас прекрасно договор слышу. Купли-продаж. Я вас прекрасно слышу. Выключите, пожалуйста. Нет, камеру. Вы находитесь на канале. А вы находитесь в моем магазине. Кто прислал ко мне в магазин вашу свору? Объясните мне, пожалуйста. Кто прислал? Я хочу понять, кто этот человек. Я хочу... О, ну, великие блогеры. Ну, вперед. Перед записал? Юристи наголошують, перешкоджання професійній діяльності журналіста – серйозний злочин, можна й загуркотіти до в'язниці. Ви на мене посмотрите. Я вас тут, і ми про общих рухнути. Поняв мене, красавчик? Це мій магазин. Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, незаконне вилучення зібраних журналістами матеріалів і технічних засобів карається штрафом від 50 необлагаємих налогом мінімумів або арешт до 6 місяців обмеження або обмеження волі до 3 років. Однак це не єдине порушення працівників крамниці. Ще одне – недотримання карантинних вимог. Робітники і відвідувачі без засобів індивідуального захисту, а продукція зберігається неналежним чином. Харчові продукти, будь-то перешкоджі, що вони повинні знаходитися на вітрині, яка захищає відвідувачів і саму продукцію. Таким чином, захищаючи себе, захищаючи і своїх відвідувачів. За фактом перешкоджання журналістській діяльності та порушення карантинних правил, поліція Дніпра склала протокол. Журналіст зайшов до одного з магазинів по вулиці Старокозацькій. На неї накинулися саме робітники магазину. І почали перешкоджати діяльності саме журналіста. За вказаним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 171 Кримінального кодексу України. Крім цього, відносно реалізатора, яка перебувала в магазині без засобів індивідуального захисту, правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею 44 з позначкою 3, саме порушення правил щодо карантину людей. За порушення карантинних правил власниці загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. За побиття журналістки та перешкоджання професійній діяльності санкції жорсткіші. Олександра Філь, Кристина Малікова, Євген Коденцов, Олександр Вернигоров, Ярослав Засоба, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». Основна сесія ЗНО розпочнеться за розкладом. Про це на засіданні уряду сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, зараз немає жодних підстав для скасування чи переносу зовнішнього незалежного оцінювання. Повернуть і гроші, сплачені за пробне ЗНО у закладах освіти. Виплати учасникам пробного тестування розпочнуться з 1 липня та триватимуть до 1 грудня. На повернення коштів витратять майже 52,5 мільйони гривень з фонду боротьби з COVID-19. ЗНО відбудеться за визначеним планом. Зрада відмінена, ніякого повернення корупції у вузи шляхом скасування ЗНО не буде. Наші діти повинні мати рівнозначний доступ до освіти, і вони його матимуть, безумовно. Зі свого боку, ми будемо робити все, аби вступна кампанія була комфортною та безпечною для вступників. Зараз ми посилено готуємо місця для безпечного проведення тестувань. Виплата коштів учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання найближчим часом буде здійснюватися через відділення Приватбанку. Учасники пробного ЗНО отримають повідомлення від банку з інформацією про зарахування коштів тим, у кого є картка, або ж про те, що картка з коштами чекає їх у найближчому відділенні. Місця буде більше. Кам'янська гімназія номер 11 отримає додаткову будівлю для навчання учнів. Зараз них 700 школярів і наявних приміщень їм не вистачає, кажуть у навчальному закладі. Щоб розвантажити основний корпус та зробити навчання комфортнішим, міська влада виділила гімназії додаткове приміщення. Після його реконструкції там навчатимуться учні початкової школи. Як заклад перетворюється на сучасну будівлю, бачила і знімальна група відкритого.
У Кам'янському розпочалася реконструкція гімназії номер 11. Зокрема, оновлюють приміщення, яке колись було корпусом міжрегіональної академії управління персоналом. Після реконструкції сюди переведуть класи початкової школи гімназії. Тут передбачено 6 кабінетів початкової школи, 3 групи дошкільного відділення підготовки до перших класів. Тут передбачена реконструкція їдальні, кабінети англійської мови, логопеда, музична зала, спортивна зала, вони будуть суміщені. Ну і облаштування території, навіси, благоустрій території. Тобто все це проект передбачає. Наразі в основному корпусі гімназії навчаються до 700 учнів. Кажуть, тут їм тісно. Завдяки додатковій будівлі навчальний заклад розширять і розвантажать гімназію. Крім того, проєкт передбачає ще й дошкільне відділення, щоб готувати діток до вступу в перший клас. 11-та гімназія – це авторитетний навчальний заклад в нашому місті. Користується попитом серед батьків і учнів. І, звичайно, основний корпус 11-ї гімназії працює з великим перевантаженням. Тому що в 2016 році рішенням сесії приміщення, яке використовувалось нашим МАУПом, передано до 11-ї гімназії. І тут планувалося відкриття 3 дошкільних груп, тому що гімназія має статус НВК, і 6 класів початкової школи. В будівлі утеплять фасад, замінять вікна, перекриють дах та відремонтують внутрішні приміщення. Закуплять нове обладнання і меблі, приведуть до ладу і навколишню територію. Тут в течение года нам повністю придется проводить здесь ремонти. І також хочу напомнити, що ми продовжуємо над роботи, над полученням средств Європейського інвестиційного банку. К концу года вже буде розроблятися проектно-сметна документація на утеплення, повністю теплову санацію еще 11 бюджетных учреждений. По ним работы начнутся в следующем году. Сюда входят школы, садики и наши городские больницы. На реконструкцию додаткового корпусу 11-ї гімназії з держбюджету виділили понад 62 мільйони гривень за кредитною програмою для відновлення України. Роботи планують завершити у 2021-му. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». 55 ОСББ створили на Дніпропетровщині у 2020 році. Найбільше – у Дніпрі, повідомили в Департаменті житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Наголошують, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків має низку переваг. Мешканці забезпечують порядок у домі власними силами. Самостійно управляють домом, обирають постачальників послуг, можуть отримувати дохід та залучати кредити. Торік у регіоні створили майже 300 ОСББ. Загалом їх в області більш ніж 3000. Топонімічні гумористи. Ось така нова адресна табличка з'явилася на фасаді одного з будинків поблизу проспекту Яворницького. Звичайно, вона не має юридичної сили, однак для цього є передумови. Міський голова Дніпра Борис Філатов подав клопотання до міської комісії з топоніміки, аби перейменувати вулицю Короленка на Глухий кут Коломойського. Прізвище олігарха фігурує в назві не випадково. Підконтрольні йому ЗМІ мер винить у наклепах. Якщо комісія міськради погодить пропозицію наректи вулицю Короленка по-новому, питання винесуть на громадські слухання. Літо прийшло, а разом із ним – час відпусток та канікул. Збираючись у дорогу та складаючи валізу, важливо пам'ятати про аптечку. Щоб відпочинок не пішов на нівець, варто завчасно все передбачити. Правильно зібрана дорожня аптечка може вчасно вирішити раптову проблему. Лікарі радять не брати зайвого, але потурбуватися про необхідне. Перед мандрівкою проконсультуватися з сімейним лікарем, пройти профілактичну підготовку. А також дізнатися про наявність аптеки або медичної установи в місці, куди ви вирушаєте. І головне, дорожня аптечка – це перша медична допомога, тому збирати її варто прискіпливо та уважно. Все препараты, которые вы принимаете постоянно, в полном объеме, в полной дозировке, обезболивающие, противовоспалительные, парацетамол, ибупрофен, противоаллергические, цитрин, противоаллергические мази, псилобальзам, фенистил, препараты, обезболивающие для местного применения, фастунгель, диприлив, долобене, препараты для лечения кишечных инфекций, регидрон, электролит хумана, кучеку, сюда же препараты энтерол, субалин, крем солнцезащитный, репелленты. Художнє диво. У Дніпрі представили незвичайну виставку геніального українського художника Івана Марчука. Оригінальні роботи художника в ній поєднали з інтерактивною версією його картин. В експозиції кілька десятків творів митця.
Чи сподобався відвідувачам незвичайний формат виставки – далі в нашому сюжеті. Ганна – креативний директор благодійного фонду, давно захоплюється творчістю Івана Марчука. Вона дуже зраділа, коли дізналася, що його роботи виставлятимуть в Дніпрі. Говорить, творчість художника її надихає. Це не просто, переходя із зала в зал, ти бачиш взагалі как бы, різного Марчука на різних етапах. А есть возможность почувствовать ту удивительную цельность, которую несет творчество Ивана Марчука, который, безусловно, геніален. Тисячі намальованих дрібних деталей, переплетених між собою – це пльонтаризм. Авторська техніка художника Івана Марчука, яку ще ніхто не зміг повторити. Зараз цей стиль офіційно є в мистецьких енциклопедіях. А в 2007 році художника включили до британського рейтингу 100 геніїв сучасності. Виставку «Іван Марчук. Секрети геніальності» майже рік готували сотня людей. Мистецтвознавці, режисери, сценаристи, дизайнери. Брав участь у створенні проєкту і сам митець. Підказував, які роботи обрати та як краще оформити експозицію. Вона дуже незвичайна. В ній поєднані оригінальні картини відомого українського художника та інтерактивна версія його творів. Цифрова експозиція починається від ранніх етапів творчості художника. Це 60-ті роки, коли він звертався до мотивів сільського життя. Зокрема, це серія «Голос моєї душі», у якій митець багатогранно зображує загалом життя української людини і звертається до історії безпосередньо українського народу. І завершується дана експозиція цілим циклом його портретних та пейзажних робіт. Дніпрянка Юлія обожнює роботи Івана Марчука. Хотіла відвідати його виставку в Києві, але не змогла. Тому дуже зраділа, коли дізналася, що роботи художника експонуватимуть в Дніпрі. Каже, найбільше сподобалась інтерактивна частина виставки. Ну, скажімо так, я завжди інтересуюсь іскусством, тим більше, якщо це український живописець. Тому що хочеться вдохновитися, віддихнути. Я не тільки за його творчістю стежу. Ну, здесь, наверное, стоит сказать о видео, которое подготовлено и зал, и зеркала, и, собственно, как оживают картины, как это очень интересно. Мы с подругой были приятно удивлены. Музейники переконані, експозиція «Іван Марчук. Секрети геніальності» сподобається всім. Навіть тим, хто не надто освічений у живописі. І насамперед завдяки її оригінальному формату. Але ми гадаємо, що відгук у серцях наших людей він знайде. Тут можна переслідувати якісь свої освітні потреби, культурні потреби, потреби у релаксі, у відпочинку і навіть у якомусь емоційному задоволенні. Тому що я спостерігав, як люди виходили зі сльозами на очах після цифрової експозиції. Це правда. Виставка Івана Марчука триватиме до кінця літа. Мистецтвознавці сподіваються, попри поважний вік, художнику 84 роки. Він все-таки приїде до Дніпра і вони зможуть організувати зустріч з митцем. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». На цю годину це поки що всі новини. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.